триває спеціальний ефір на радіо НВ. 5 червня комісія Міністерства культури та інформаційної політики завершила свою роботу в Національному заповіднику Києво-Печерська лавра. Вона виявила порушення з боку УПЦ МП та підписала із заповідником акт приймання передачі державного майна. Комісія виявила порушення законодавства з боку Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, тож заповідник направив чоловічому монастирю УПЦ МП вимогу про невідкладне звільнення, припинення користування та повернення всіх культових будівель та іншого майна, що є державною власністю. Тож протягом 3 робочих днів керівництво УПЦ МП мало підписати акт і передати заповіднику ключі від замків та дверей до всіх 79 об'єктів. В міністерстві додали, що сподіваються на негайне виконання вимог монастирем. В іншому випадку справу передадуть до суду. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Юрій Чорноморець, релігієзнавець, богослов-снайпер. Пане Юрію, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Пане Юрію, от як ви бачите цю ситуацію довкола лаври, власне, чи це вже кінець, чи все ще буде тягтитися, чи чоловічий монастир покине лавру, так як це, власне, про що кажуть в Міністерстві культури? Ну, тут знову-таки панують різні настрої, ще коли їх зобов'язували виселитися кілька місяців тому назад, да, і була перша комісія, яка виявила порушення і сказала, що розривається договір, тому виселяйтеся, то вже тоді митрополит Онуфрій та інші митрополити вивезли свої речі з лаври і всіляко готувалися до того, що, значить, вони виселяться. З іншого боку, вони ж організували, власне, всякі молитовні стояння із православного народу, який, значить, їх захищає, захищає лавру. І, відповідно, тут вони провокували інших, в основному не самих себе, а в основному інших провокували на злочин, тому що захоплення державних будівель – це 5 років. Відповідно, зараз ситуація така, що, значить, у нас юридична позиція ще більш сильна у держави, да? І держава, відповідно, склала всі акти про передачу, все зробила юридично ще більш правильно, і тепер друга серія вимог, скажімо, таких, що все, виселяйтеся. Ну, ясно, що вони знову будуть протестувати скрізь і всюди. По-перше, в Україні, ну, тут вони програють весь час суди. Ну, і далі вони будуть протестувати також на всіх міжнародних площадках. Для них це навіть вигідно деякою мірою, тому що оскільки процес їхнього виселення затягується, то вони дуже довго в усіх міжнародних інституціях можуть доказувати, що в Україні на них є гоніння, Україна така погана і так далі. І все це дуже погано працює, тому що, ну, якби народ не дуже вірить, що не все так однозначно, да? От, а вони стараються намагатися, ну, фактично вони грають в інформаційній війні проти України і фактично на боці Росії, використовуючи, що нібито її гонять. Ну, вибачте, просто треба було не порушувати законодавство і далі б користувалися всім, що, відповідно, було надано вам в користування. Якщо порушували, то вже виселяйтеся. І тут, відповідно, треба їм самим перебудовуватися, думати, що якщо вони хочуть бути в Україні, то треба не просто з московських стати українськими, ну це дуже важливо, звичайно, але ще стати, власне, такими українськими в плані європейськими і дотримуватись законодавства. Тому що у нас всі релігійні структури дотримуються законодавства, якісь прикрі випадки, які бувають з порушенням природоохоронного законодавства, вони, скажімо, стають тут же предметом діалогу, тобто там приходить там музей чи заповідник і говорить, ви знаєте, ви там в костьолі щось там, знаєте, так самі попробували щось зробити, так нельзя, треба з нами узгоджувати. І все швидко вирішується. Чомусь є єдина ось така релігійна організація, яка робить все, що хоче, руйнує пам'ятки, замість них будує щось нове і так далі, а потім, значить, говорить, ну, що це ви до нас придіраєтесь, так не можна. Ну, це дуже дивно, звичайно, і з цим необхідно покінчувати, тому що це таке, безумовно, беззаконня. Як це
релігійна організація, яка повинна бути прикладом моралі, прикладом всього для суспільства, вона порушує законодавство і фактично діє як мафія така, що нам все розрішено. Це не може бути такого далі. Слухайте, а ось що відомо про те, в якому стані утримувалися приміщення Лаври? Ми так розуміємо, що Міністерство культури все оглянуло і отримало таки врешті доступ, і щоб зробити ревізію? Ну, тут всі сказали, що це різний стан. Знову таки, дивлячись, які приміщення, коли вони були передані і так далі. І я закликаю всіх не робити знову таки з цих монахів, вже таких ізвергів повних, руйнівників святині і так далі. Звичайно, якщо вони жили в святому такому місці, яке є державним заповідником, то треба було якось дотримуватися сильніше природоохоронного законодавства там і тому подібних речей. Але... Ну, скажімо так, дуже багато все-таки вони і зробили. Тому що я пам'ятаю Лавру в кінці 80-х років, коли її передавали. Навіть я пам'ятаю Лавру в середині 80-х років, коли її ще не передавали. Вона була в жахливому стані, звісно, нижня Лавра. Це капець, який був. І, відповідно, ну, багато що люди зробили. Тобто тут заслуг ніхто не може віднімати, тут не можна так огульно казати, що тільки вони погане робили в Лаврі. Це абсолютно не так. Дуже багато що було зроблено хорошого. Але, знову-таки, дуже багато що робилося, скажімо так, ну, ясно, там на початку 90-х, без всяких дозвільних документів, там дуже швидко і так далі. Там, і, відповідно, якби, ну, тоді було багато порушень. Але ж те, що і зараз були порушення за останні роки з 13-го року, це вже дивно. Зараз механізм, слава Богу, працює, можна було не порушувати. Крім того, треба ж розуміти, що ті порушення, які виявила державна комісія тоді, які вона пред'являє, значить, і ті порушення, які от під час обстежень цих всіх, ну, які ось тривали кілька місяців, це ж не всі порушення зазначаються в актах і так далі. Зазначаються ті, які з очевидністю можна довести, які юридично можна довести і так далі. Є цілий ряд порушень, тобто, ну, наприклад, розбили квітник там, де печери, да, це я пам'ятаю, було таке при Блаженнішому митрополиті Володимирі. Глили воду на цей квітник, в результаті обвалилася 6 на 6 така яма в печери. І, скажімо, тоді швиденько довелося все реконструювати, все змінювати там і так далі. От, і відповідно це був такий злочин, взагалі кошмарний абсолютно. Будь-який монастир вже після цього виселили нафіг з Лаври. Але тоді була така промосковська влада, ніхто нікого нікуди не виселив, тихенько весь скандал замяли, тихенько, значить, вони пообіцяли, що більше такого безобразія не буде, і печери ми будемо берегти. Але це показник, що вони, скажімо так, не зовсім це розуміли. Я пам'ятаю, Павло Мерседес в 94-му році прийшов, так він не зовсім розумів, що треба воду відводити. Оця система, скажімо, підземного відведення води згори, що вона дуже важлива, інакше весь цей холм поїде туди вниз і опиниться в Дніпрі. І він, відповідно, абсолютно це не розумів. Але хочу сказати, що знову-таки, ну і наші можновладці, наприклад, нічого не розуміють. Наприклад, вони ж будували на цій гряді холмів, на якій стоїть Лавра, вони будували оці будинки Грушевського 9, як там, 9Б, 9А, оці величезні. І вони, наприклад, давлять на весь цей гребінь холмів і теж роблять аварійну обстановку в Лаврі. Ну, про це ми всі мовчимо, тому що це ж не монахи нахуліганили. А, між прочим, всяка наша влада абсолютно безсовісна. І те, що при Ющенко будували цей будинок, це я вважаю абсолютним злочином. А там цілий ряд наших видатних діячів живе. І якби нікого совість не мучає. Ну, я вважаю, дуже багато безобразія в Києві. І історичний Київ не бережеться. І ми самі його не бережемо. І ми очікуємо від московських монахів, що вони будуть берегти. Слава Богу, хоч в такому стані нам передають. Ну, якщо передадуть.
Пане Юрію, нещодавно Центр Розумкова опублікував статистику, що понад половина українців, а саме 63%, вважають, що Українська Православна Церква Московського Патріархату має бути виселена з Києво-Печерської лаври, і не тільки з Києво-Печерської, а ще й з Почаївської, без можливості подальшого служіння там. Такі, власне, результати соцопитування. Ось, натомість активні захисники УПЦМП, от із цієї секти Паша Мерседеса, саме із тих, кого ми бачимо зазвичай на акції, вони кажуть, що їх, мовляв, мільйони, що їх так багато, що невідомо, чи їх 4 мільйони, чи їх 8, чи всі 12. А чи розуміємо ми, яка частка людей ось підтримують ось таких от зашкварних промосковських персонажів, як Паша Мерседес, ну і, власне, становлять ось тих людей, про яких ми говоримо, яких ми бачили, зокрема, в Києво-Печерській лаврі під час оцих от мітингів чи богослужінь, не знаємо вже, як це назвати. Ну, скажімо, я не володію останніми даними про те, скільки їх, але, скажімо, коли ми проводили польові дослідження в 2005 році при Вікторі Андрійовичі Ющенка ще, то реальних прихожан у них було 1 200 000, тобто це тих людей, які хоча б раз в місяць приходять в їхні храми, беруть участь в обрядах. За цей час багато бабусь померло, ясно, і відповідно, ну, особливо в селах стоять храми напівпусті, і якби менше їх стало, це абсолютно ясно, тобто тут тенденції до збільшення їхніх вірних немає. Скажімо, ну, така тенденція до відтворення і зменшення є. Відповідно, ну, зараз, можливо, їх 800 тисяч. Ну, це, відповідно, люди, яких не так багато, але які проактивні. І, відповідно, ну, скажімо так, з ними необхідно працювати. Тобто, тому що серед них теж настрої такі в значної міри антимосковські. Тому і був проведений собор в Феофанії 27 травня 22-го року, де було відмінено поминання Кирила і, відповідно, викинуті всі згадування про те, що вони належать до Московського патріархату, беруть участь в органах управління Московського патріархату, і вони заявляли, що ми дуже самостійні. Але знову-таки недавно їхній провідний богослов, ректор їхньої духовної академії, архієпіскоп Сільвестр Сточев, це така говоряща голова Київської митрополії, він опублікував статтю про те, що на соборі в Феофанії вони ніби де-факто заявили лише про бажання автокефалії. Тобто він сам визнав, що вони залишились в Московському патріархаті і, відповідно, лише бажають колись, можливо, після війни з нього вийти. Це, звичайно, абсолютно аморальна позиція після всіх злочинів, після того, як патріарх Кирил стільки разів закликав до знищення всього українського в Україні, починаючи від народу і закінчуючи до православних традицій, мови і всього, і, відповідно, до того, щоб ми розтворилися в єдиній історичній Русі, в русському народі єдиному, і, відповідно, розповідавши ми часть руського народу, якщо хто не согласен, то це внешній вплив, і треба це все унічтожити, ліквідувати. Відповідно, ну, людина проповідувала геноцид, і вожді, ті пропагандисти релігійні, не тільки релігійні, які довели до геноциду в Руанді, їх судили. Ясно, що цього Кирила, якщо він виживе, будуть судити. І всіх цих, хто там з ним теж проповідував з релігійної точки зору цей геноцид, теж, слава Богу, будуть судити. І треба було б судити цих наших, як посібників, тому що вони не порвали з цими проповідниками геноциду. Тиждень тому патріарх Кирило ясно заявив, що ми продовжуємо зберігати єдність з Українською Православною Церквою Московського Патріархату. Ми, значить, бережемо єдиний простір руської церкви, єдиний простір руської цивілізації і так далі. Оце правильні люди,
вот эти 800 тисяч, ну, за їхньою думкою, там їх чуть ли не 30 мільйонів, да? Відповідно, оті 800 тисяч, які ось ходять, які ось продовжують ходити як болванчики, і от вони щасливі, що патріарх Кирило не помінається, а патріарх Кирило говорить, що, відповідно, це все, єдина церква зберігається, єдиний духовний простір зберігається, і це правильні люди, це правильна Україна, яка нам треба в складі Росії. А всі інші – це все враги, це агенти Запада, все розстріл к стінки. Він прямо це говорить тільки релігійною мовою. Відповідно, це дуже страшні речі, вони відбуваються на наших очах, і оці сидять в лаврі, митрополія, монастир, духовна академія. Прочитайте, все вам вже сказали, прослухайте, що він сказав. Все, він вас прокляв, все, він сказав, що ви, значить, якщо ви хочете кудись там в автокефалію піти, то ви всі прокляті і враги, і вас к стінки поставлять, і все остальне. От, це у них завжди і всюди. Тобто, а ті, от вони думають, що а вдруг нас окупірують, от, слава Богу, і нас пожаліють, і нас Стойчева, Ануфрія, там, Антонія Паканіча, Пашу Мерседеса збережуть як релігійних лідерів цього народу і так далі. Це ніколи так не буває. Росіяни окуповують, а потім присилають своїх агентів, присилають з Московії, а всіх цих теж зачищають тільки в другу очередь, тому що знаходять в них теж недоліки і говорять, що ви б не були достатньо москвофілами. І все. Ну, якби, чому не виступити проти цього абсолютного зла, яке все одно тебе не пожаліє? Оце незрозуміло. Тобто, де вони пожаліли? Вони віруючих московського патріархату в Маріуполі пожаліли, бомби не кидали на них. Ну, де вони їх пожаліли? Ну, мозгов нема, серця нема, совісті немає. І тому треба, щоб відповідали по закону. Пред'явили звинувачення ще двом митрополитам за минулі 10 днів. Треба ще пред'являти, звинувачувати. Відповідно, злочинів все це керівництво Московського патріархату в Україні наробило величезну кількість. Всіх арештовувати, всіх судити, всіх позбавляти права займати керівні посади в релігійних організаціях. Пане Юрію, у нас буквально 2-3 хвилини лишилося. Я вас хотів запитати, як людину військову, ось серед прихильників УПЦМП, найбільш таких яскравих і радикальних, часто апелюють до того, що їхні віряни воюють в лавах ЗСУ. Це, мовляв, означає, що не треба чіпати УПЦМП, залишити їм всі їхні храми, дозволяти не зрікатися Росії і продовжити, власне, діяльність такою, якою вона була. Як ви ставитеся до таких аргументів? Це маніпулятивний аргумент. Я вам скажу так, в окопах патріархатів не існує. І, відповідно, всякий чесний батюшка, який з 14-го року з Московського патріархату їздив, відповідно, як капелан або як волонтер, допомагав нашим воїнам дійсно не для картинки, а дійсно допомагав їм всім, що міг, то кожен з цих людей, він перейшов вже в ПЦУ, щоб бути з народом, щоб, відповідно, служити всім і вся і так далі. І я вважаю, це показник. Тому що люди, коли вони опинялися разом з воїнами в окопах, вони розуміли, що цих патріархатів там не існує. І єдина проблема – ти зберігаєш духовний зв'язок з цим джерелом зла, з цим Кирилом, з цим Путіним і так далі? Чи ти абсолютно самостійний і вільний? Люди переходили, що навіть коли, відповідно, був Київський патріархат, а не було визнано автокефальної церкви. Зараз, тим більше, ну, якби, йдуть ці переходи, і кожен, хто має серце, совість, той і переходить. Відповідно, щодня 2-3 парафії приєднуються до ПЦУ, ближче до фронту, далі від фронту. І цей процес триває, тому що, ну, дуже багато людей, що, відповідно, побували на фронті, потім починають піднімати питання, чому це взагалі, ну, якби, ну, дійсно, от я був, я пам'ятаю, біля Горінки ми обороняли річку Ірпінь,
і відповідно під мінометним обстрілом. У мене така екзистенційна думка була дуже сильна, що ну патріарха Кирила і Путіна сюди б на 5 хвилин. Це єпіскопат Московського патріархату в Україні сюди на 5 хвилин під мінометний обстріл. І вони б за 5 хвилин зрозуміли би все. Ті росіяни б зрозуміли би, що ця війна є абсолютним злом і треба війну припиняти, да? А ці б московський патріархат в Україні зрозуміли б, що з росіянами не можна мати жодної справи, і треба радикально з ними порвати раз і назавжди. Все б швидко до всіх дійшло. І тому я вважаю так, що на фронті патріархатів не існує. Людина швидко розуміє, або ти з Богом, або ти з цим сатаною Кирилом, з цим сатаною Путіним і так далі. І щоб не мати ж нічого спільного з цим абсолютним злом, ясно, що люди відповідно хочуть бути з Христом. І держава повинна заборонити взагалі цю останню російську релігійну організацію на нашій території. І щоб у цих воїнів не було навіть такої дилеми, що я належу незрозуміло до якої організації. Вона говорить, що вона українська, а де-факто російська, що мені робити? Цього не повинно бути, вони повинні відчувати завжди, що о, нарешті ми належимо до української церкви, тому що проросійську просто заборонили. От. І батюшки там вже самостійно після саморозпуску організувалися. Вони можуть заснувати, наприклад, паралельну українську церкву, але вже без жодного зв'язку з Україною, з цих керівників от цих промосковських. Пане Юрію, дуже дякуємо, що долучилися до нашого етеру. На жаль, закінчується у нас час. Юрій Чорноморець, релігієзнавець, богослов, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.